У цьому відео разом з вами оглянемо та заповнимо звіт для спецгрупи 3-ї групи 2%, обговоримо, до якого строку треба подати звіт, як його подати і коли потрібно заплатити податок. Додивляйтесь відео до кінця, буде корисно та актуально в теперішній час. Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, починаємо ролик. Звіт 3-я група 2%, як і зазвичай, можна подавати безкоштовно через електронний кабінет платника податків, так і через комерційні сервіси із здачі бухгалтерії типу МЕДОК та СОТА. Станом на зараз в електронному кабінеті платника податків звіту ще й немає, як і в інших, в принципі, програмах, але зовсім згодом він появиться, і алгоритм здачі цього звіту буде наступний. Заходите в електронний кабінет платника податків, ведення звітності, обираєте щомісячний варіант подачі звітності, наприклад, зараз. В травні місяці потрібно обирати квітень, оскільки ми будемо звітувати за квітень, і відповідно шукати там звіт, який називається декларація платника єдиного податку 3-ї групи під час воєнного стану або надзвичайного стану. Відповідно заповняєте бланк декларації і подаєте його. Зараз бланк декларації ми заповнимо разом з вами. Як ми бачимо, насправді звіт виглядає плюс-мінус стандартно. В першій колонці ми вибираємо звітна, нова звітна або уточнююча форма звіту. Конкретно в нашому випадку, коли ми подаємо звіт перший раз, ми вибираємо звітна, оскільки це перший наш звіт. Податковий звітний період зазвичай в програмах та в електронному кабінеті платника податків підтягне автоматично, оскільки поки що звітності там ще немає, тому заповнюємо на бланку. В даному випадку у нас буде 2022 рік, звітний період місяць квітень, оскільки ми звітуємо за всю діяльність 1 квітня по 30 квітня. Знову ж таки, які, хто перейшов на 3-ю групу 2% в середині місяця, ви все одно вибираєте повністю звітний період квітень, але звітуєте і пишете цифру доходу, про що ми будемо говорити далі в звітності, тільки за ті дати, в межах яких працювали. Наприклад, якщо ви перейшли на 3-ю групу 2% 15 квітня, то тут вказуєте повністю звітний місяць квітень, а дохід свій рахуєте включно з 15 квітня по 30 квітня, тобто в межах того місяця, коли ви були на 3-й групі 2% тільки в тих числах. Наступне поле в нас звітній уточнюючий період, ми станом на зараз його не використовуємо, не заповнюємо, це будуть використовувати тільки ті, хто помилилися в звіті і будуть подавати уточнюючий звіт. Відповідно тут пишеться місяць і рік тої дати, за яку ви звіт уточнюєте. Наприклад, будете колись в майбутньому уточнювати за квітень місяць звіт, то відповідно будете писати квітень 2022. В наступній колонці пишеться назва вашої податкової, зазвичай це теж електронні сервіси підтягують автоматично. Якщо автоматично не підтягнуло, то перевірте, щоб в цій колонці була написана назва вашої податкової. Як ми бачимо, звіт для ФОПа та для юридичної особи повністю одинаковий, для них одна і та сама форма, тому потрібно вибрати, чи у вас ФОП, чи у вас юридична особа, і поставити відповідну галочку в тій колонці, чи у вас ФОП, чи юридична особа. В наступній колонці заповнюємо назву свою платника. Якщо ви фізична особа-підприємець, то пишете прізвище, ім'я по батькові. Наприклад, я б написав ФОП Янків Богдан Любомирович. Або якщо у вас юридична особа, то потрібно написати назву юридичної особи. Наприклад, ТОВ компанія Янківа. Приблизно так. Рухаємося далі в колонку ЄДРПО. ФОП тут пише свій податковий номер ІПН, а юридична особа пише код ЄДРПО. Далі в нас колонка податкової адреси. Зазвичай теж цю колонку кабінет електронний, а також електронні сервіси підтягують автоматично. Якщо не підтягнули автоматично, то пишіть свою актуальну адресу. Не ту, де ви зараз фактично проживаєте, а ту, де ваш ФОП чи ваш бізнес зареєстрований. Навіть якщо ви переїхали в іншу область, все одно вказуєте ту адресу, де ви зареєстровані, або міняєте тоді адресу на нову, і тоді вже будете вказувати нову адресу. Електронну пошту та контактний номер телефону не обов'язково вказувати, але можете вказати, якщо інспектор помітить якісь помилки в вашому звіті, то, можливо, подзвонить вам і попередить про це. Але це не факт. Далі в нас розділ, де заповняємо суму доходу. І також суму єдиного податку, скільки потрібно буде заплатити. В суму доходу ми вказуємо весь валовий оборот підприємця по кредиту в банківській виписці, вказуємо сюди в колонку, і в наступну колонку ми вказуємо 2% від доходу. Наприклад, в колонку 0.1 ви порахували, що всі гроші, які вам прийшли, становлять 100 тисяч гривень. Значить, в колонку 2 ви маєте записати 2% податку від 100 тисяч гривень, тобто це буде 2 тисячі гривень. Зверну увагу, що витрати включати в склад свого доходу неможливо. Тобто єдиний податок 3-я група 2% платиться від загального обороту. Знову ж таки, хочу вам ще раз нагадати, що ми проводимо курс
ФОП під час війни, де в тому числі будемо обговорювати і нюанси заповнення і подачі звіту на третій групі 2%. Зокрема, дуже ретельно будемо обговорювати, що включається в склад доходу, а що можна не включити. Та й багато інших податкових нюансів та новацій обговоримо. Матеріал буде дуже детальний, тому обов'язково візьміть участь в курсі. Посилання є в описі під відео, буду вас чекати на курсі. А тепер рухаємося далі по заповненню звіту. Розділ 2 призначений тільки для сільськогосподарських власників земель, ті, хто мають землі і платять так зване мінімальне податкове зобов'язання за наявні землі, як воно рахується. В колонці 3 ви берете суму свого мінімального податкового зобов'язання, віднімаєте від нього суму сплачених інших податків та суму сплачених, наприклад, орендних платежів, і відповідно, якщо виходить позитивна різниця, тобто вам потрібно доплатити ще певну суму податку відповідного, це вказуєте в колонці 3. Ну і в колонці 4 вже вказуєте ту суму єдиного податку, який сільськогосподарський власник вже буде платити в кінці кінців після своїх інших відрахувань. Тобто фактично для тих, хто є власником сільськогосподарських земель, можна витрати на оплату оренди цих сільськогосподарських земель або інші податки включати вартість мінімального податкового зобов'язання. Знову ж таки, рядки 3 і 4 тільки призначені для власників сільськогосподарських земель, для всіх інших вони не потрібні. Розділ 3 в нас призначений для уточнюючої звітності, тобто якщо ви зробили помилку, заменшили податки або перебільшили податки, можна буде подати уточнюючий звіт і заповнити це в розділі 3. Ми на це зараз не будемо зупиняти особливу увагу, просто майте на увазі, якщо ви зробите помилку у звіті, нічого страшного, можна подати уточнюючу звітність і виправити свою помилку самостійно. Далі також нам пропонується описати додатки, які ми додаємо до звітності. Це можуть бути первинні документи, це може бути виписка з банківського рахунку або будь-який інший документ, який підтверджує ваш дохід. Насправді, зазвичай не прийнято долучати якісь документи, їх мало хто долучає, тільки якщо буде податкова перевірка, то тоді вас можуть ці документи перевірити. Але знову ж таки, якщо маєте бажання, можете долучити. Також зверну увагу, що декларація має і додатки, зокрема один додаток подається по ЄСВ, а інший додаток подається по мінімальному податковому зобов'язанні. Ці додатки подаються тільки один раз в рік. Станом на зараз, от ми готуємо з вами першу звітність в травні за квітень, ми ці додатки не додаємо. Отже, давайте підсумуємо. Звіт ви побачили, виглядає він досить просто і нескладно. Подати його можна буде повністю безкоштовно в електронному кабінеті платника податків, і потрібно це буде робити щомісяця до 20-го числа кожного місяця, поки ви перебуваєте на спецгрупі. Податок потрібно єдиний 2% заплатити 10 днів після подачі звіту. Тобто фактично дедлайн завжди 30-те число місяця. Також хочу звернути увагу, що все ж таки поки що, поки не скасували норму, яка за невчасну подачу звітності або за невчасну сплату податку не дає право податківцям накладати штраф і пеню. Тобто невчасно подали звіт чи невчасно сплатили податок, нічого страшного, ні штрафу, ні пені у вас не буде, але звичайно, що для підтримки економіки і для підтримки країни краще все робити вчасно і наповнювати своєчасно державний бюджет. Тому сподіваюсь, був для вас корисний, зміг вам проілюструвати наглядно, як заповнити звіт спецгрупі, третій групі 2%, також трішки пояснив, як платити податки. Якщо вам було корисно, обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, обов'язково беріть участь в курсі ФОП під час війни, та побачимось з вами в наступних роликах, а попереду багато цікавого.